Як за короткий термін часу навчитися художній майстерності? Говоритимемо ми сьогодні із нашими гостями. Дозвольте вам їх представити. Це керівник громадської організації «Арт-Село» художниця Олена Славова. Доброго ранку вам. Вітаю. І також дизайнерка, яка в нашій студії вперше, це Тетяна Вдовиченко. Доброго ранку. Доброго ранку. От я думаю, що якщо от вперше задуматися, то ніякої професії швидко навчитися не можна. Але ж так хочеться, можливо, хоча б отримати якісь певні ази, знань. Олена Леонардівна, розкажіть, от який шлях має пройти людина, щоб дійсно стати художником? Це в такому, якщо от все по полочкам пройти. Ну, спочатку треба дізнатися, що насправді собою представляє художник, так, і що є мистецтво, оскільки в нашому суспільстві не зовсім вірні ці поняття. Вони думають, що художник – це той, хто може скопіювати природу. Тобто, якщо згадаємо ми вислів, да, Пікассо, що кожна людина народжується художником, просто з часом вона про це забуває. Яке відношення має суспільство і громада до цього слова художник і мистецтво? Наскільки воно є в їхньому житті і наскільки воно відрізняється від того, що ми бачимо в музеях? Невже те, що в музеї все є мистецтвом, і те, що нас оточує, те, що ми можемо зробити, не є мистецтвом? Тобто це така філософська категорія понять. Здається, хочеться отримати відповідь на запитання, а отримуючи ці відповіді, ми ще більше з'являється запитань. Так, да, насправді, коли ми починаємо говорити про малювання, мистецтво, образотворче мистецтво, ми думаємо, що ця людина має навчитися, наприклад, отак намалювати. Я показую домашні роботи і завдання, які в Академії шах ми робили. Ми починали за звичайних, казали, що світотінь має робити об'єм, і ці завдання допомагають зрозуміти і аналізувати. Це ті завдання, які зазвичай отримують початківці? Так, ми починаємо навіть дуже-дуже простого. Тому що ми починаємо вчити, як античність вперше світотінь застосовувала на своїх зображеннях прямо на стінах. Ми привикли, що у нас картина, і думаємо, що вона завжди була. Ні. Вона з епохи Відродження починала свій шлях до нас, в нашу оселю, як прикрашання нашого побуту. Але ж спочатку це ж було сакральне мистецтво, не всі займалися, тільки обрані. Якщо ми поринемо в цивілізацію, до нас дійшли буквально інформація тільки через малюнки. І ми вже починаємо говорити, а як люди, які жили, наприклад, в шумерській цивілізації, чи в єгипетській, чи прослідковуючи всю епоху, як вони мислили? Тому що малювання – це мислення. Це не стільки відображення. А можна сказати, я не знаю, це мої такі здогади, що це відбувалося якесь інтуїтивне мистецтво. Як вони його відчували, так і зображали це. Дійсно, коли говорять науковці про перевісний світ, ми говоримо, що вони малювали не від того, що їм не було що робити, наприклад, як сьогодні, бо мили посуду, може сядемо помалюємо. Ні, не будемо малювати, ми вже втомилися. Тобто ми говоримо про те, що це мислення і це високий ступінь розвитку цієї людини, коли вона малює не від того, що їй нема що робити, а того, що вона так мислить. Вона мислить образами, сакральними знаками. І ці знаки, вони передають оту синкретичність цілісності сприйняття світу людиною. Пані Олено, все-таки хочеться отримати відповіді на це запитання. От якщо говорити про короткий термін часу, так, за який можна дійсно отримати, давайте не буду казати стати художником, отримати ази художньої майстерності, про який час мова йтиме? Насправді залежить від людини. Якщо людина чи дитина, чи, наприклад, як студенти Академії шах, які в короткий термін мають
війти. Хочуть, не хочуть, а мають вже навчитися. І я підібрала таку програму, що вони за короткий термін, ну дійсно це важко, оскільки ми всі знаємо, що коли ми змінюємо своє мислення, нам дуже важко розлучатися з тими стереотипами, з тими шорами, які в нас є, з тими уявленнями, тими рамками, які ми собі до цього уявляли. І тут вони приходять на заняття, і тут якась вчителька, художниця починає виносити мозг, прямо таки скажемо, тому що треба зовсім по-іншому сприймати світ мистецтва. Це важко, але ті, хто довіряють і йдуть по цій програмі, ми доводимо, і вже, думаю, питання вже з внутрішньої сторони розказують, наскільки це було болісно чи не болісно, але просто хочу сказати, що дійсно треба починати з академічного малювання, де ми вивчаємо закони перспективи, світотіні, де ми навчаємося елементарним композиційним основам. І коли ми переходимо вже до людини, ми також знайомимося з скелетною системою, щоб починати портрет тобто малювати. Тобто треба знайомитися із анатомією теж, так, якщо ми починаємо малювати. Пані Тетяно, давайте вже так розкажіть нам про це все, як відбувається із середини. От, і як ви прийшли до того, що треба от навчитися і отримати ази художньої майстерності? Я розкажу про те, що коли ми прийшли на перший урок до Олени Леонардівни, вона запитала, як ви думаєте, ви вмієте малювати? Там хто трошечки каже, хто не вмію, а хто там вмію. Вона каже, так, всі вміють малювати, я вам це доведу. І почалися регулярні уроки. Було тяжко, дійсно тяжко, тому що ми дійсно мислимо стереотипами, і коли, наприклад, йде завдання там намалювати предмет якийсь, ми починаємо вимальовувати всі деталі, всі там завитушечки, а треба мислити глобально, тобто плямою, п'ятном. І за цю пляму, п'ятно ми півроку боролися, щоб все-таки навчитися абстрагуватися від таких деталей і перейти до такого комплексного бачення. І вже коли ми дійшли до екзамену, коли вже ми вибирали роботи на тематику на екзамен, то було вже набагато легше, тому що як відкривається третє око, мабуть, як дуже складно. І постійно це все було через не можу, не получається, там не виходить, ні, ти можеш, і вперед-вперед. Художником стати, ми, звичайно, не художники, але мислення наше точно розкачали і перевели на інший рівень. Олена Леонардівна в цьому майстер. Можливо, ви нам скажете конкретніше, то про який термін може йти мова? Тобто за скільки це місяців, рік, скільки можна от отримати ази? Предмет основи малюнку у нас тривав півроку, фактично. Угу. Це 6 місяців, це в тиждень 3 години. Ну і домашні завдання. Домашні завдання були дуже інтенсивні. Навіть були домашні завдання, і тут ви трохи їх мучили, так? Немає самовдосконалення, самоосвіти, то немає сенсу взагалі навчатися. Як якщо ви говорили, що якщо ви малюєте тільки разом зі мною на уроці, і потім ви тиждень нічого не робите, ну то нащо вам ці уроки, вони зрани нічого вам не дадуть. Треба практикуватися. Ще таке хочеться зауважити, якщо говорити про ваших студентів, так, або учнів, як ви їх часто теж називаєте, то це не говориться про, ну, у нас теж от одразу це стереотипне мислення. Так? Учні – то значить ті, що ходять до школи, а студенти – ті, що навчаються в університетах. Але якщо говорити про ваших учнів і студентів, то це різна вікова категорія, чи не так? Ну, я погоджуюсь з тим, що чим раніше починає людина, незалежно скільки її, да, по віку, так, починає творчо мислити, тим краще вона адаптується до зовнішнього середовища, і будь-яка професія буде лягати на їх вибір. І творче, креативне. Ще Ейнштейн казав, що немає значення, що ти знаєш. Якщо в тебе немає творчості, то це мертве знання. Воно тобі нічим не пригодиться в житті. А якщо є творчий підхід, то дійсно, ну, наприклад, да, з нашим коричневим деревом. Я сьогодні ще викладаю в літньому таборі Академії шах. І перше моє питання для того, щоб перевірити, наскільки наша система освіти змінилася чи не змінилася.
просто одне таке запитання, стандартне. Діти, скажіть, якого кольору у нас стовбур дерева? І стовбур дерева. І ви знаєте, нічого не міняється в нашій системі освіти. Що кажуть, що коричневого? Да, як образотворче мистецтво було на останньому місці, так воно і не піднімається по рейтингу, тому що вони не розуміють, а для чого. Математика зрозуміла, а мистецтво для чого? Вони ж не розуміють, що це прийняття світу, пізнання самого себе, це підхід до творчого, креативного мислення. І вони дійсно відповідають коричневим. Я кажу, що давайте вийдемо, мені покажете це коричневе дерево, оскільки я ще не зустрічала його. Хоч одне. Да, хоч одне. І вони в такому ступорі. Раз і думають. І запитую, а як ви малювали? І добре, якщо вчитель не відбив охоту до цієї справи, оскільки такі студенти потім з стереотипами кажуть, ні-ні-ні, це ніколи, я не зможу. Тобто так внушають такі. Тетяно, розкажіть нам дуже коротко свою історію, як так, адже попередньо ви мали іншу освіту, так? Як от вам захотілося прийти саме до малювання? Освіта у мене взагалі не відповідає, геть не творча і зовсім не пересікається з світом дизайну. Потім працювала тривалий час директором з персоналу на кондитерській фабриці, а потім внаслідок певних життєвих обставин і переосмислення себе в цьому світі, я все-таки прийшла до того, що потрібно розвиватися творчо. І прискіпливо вибирала, куди ж я піду здобувати нові знання, і в місті Житомир академія шах – це був найоптимальніший варіант з цікавою програмою, з інтенсивним навчанням і стаціонар. Так я прийшла в шах, я не знала, як воно буде, що воно буде, тому що одна справа, коли дисципліни перераховані на папері, а друга справа, коли починаєш вже вчитися безпосередньо. І перше, що в нас почалося на навчанні, це основи рисунку і історія мистецтв. І паралельно ці два предмети у нас було фактично півроку, і ми півроку вчились розрізняти епохи, художників, читати картини, бачити підтекст на картинах і там вчилися відчувати, що ж там намальовано справді. І це все якби корелювалося з тим, що ми малювали самі, розробляли руку і розробляли наші вміння фактично. Пані Тетяно, чи можете ви сказати, що за цей короткий період часу ви змінилися? Я дуже змінилася. Я змінилася і творчо, і зовсім інакше я почала підходити до процесу малювання. І техніка сама значно покращилась. От якби дійсно цим займатися все життя, то зараз би, певно, були результати дуже такі цікаві. А так як це вже нема часу особливо на навчання, то вже що маємо, то маємо. Чи є сьогодні такий малюнок, який для вас є якимось особливим, близьким для вас? Моя екзаменаційна робота. Так, ось. Розкажіть про неї. Тут, як ви бачите, це абстрактний малюнок. Основні фігури – це такі жінки, танцюючі на фоні великого такого ока. Перекликається з єгипетськими мотивами богом сонця Ра. І в мене підтекст такий, що жінка крутить цей світ, крутить всесвіт. Ось, і все залежить від жінки. Крутить не лише головою, коли вона в ролі шиї, а взагалі усім, і не тільки чоловіком, а ще й усім світом і навіть всесвітом, як ви про це говорите. Усім всесвітом, так. І якби таку динаміку руху я постаралася зобразити на цьому малюнку. Це дійсно є такий знаковий малюнок, тому що у цьому житті можливо все. Можливо здобути другу освіту, можливо перекваліфікуватися. І незалежно від віку і інших обставин. А головне що? Захотіти? Головне – бажання. Бажання і мотивація. Є мотивація, бажання, і якщо є підтримка вдома, в сім'ї, можливо гори звернути. Закрутити всесвіт. Олена Леонардівна, а правда, що вчитель не лише вчить, а й вчиться у своїх учнів? От давайте не будемо брати усіх ваших учнів, а ось останніх студентів, так? Що ви у них взяли таке для себе? Ну, по-перше, я дуже дякую те, що витерпіли цей марафон, і дійсно він був потужний, і якщо порівнювати з академічним малюванням, да, в програмі художньої школи, де я працювала, то для того, щоб навчитися там чайник академічним цим компоновкам, треба було 4 роки.
А тут виходить, що їм не було цього розгону. І головне для дизайнерів є профілюючим предметом всіх дизайнерів, всіх творчих професій є малюнок. Оскільки малюнок – це не тільки практичні вміння, оскільки далі вони працюють на комп'ютері, а головне – це поставлення художнього мислення. Якщо дизайнер художньо мислить, то це буде першокласний дизайнер, якщо в нього розвинути креативне мислення. І під кінець курсу я бачу, як особистості, які боялися собі дозволити літати в творчості, робили такі геніальніші такі винаходи, що мені було дуже приємно за цим спостерігати, і я за них рада, що вони змогли перешагнути свій страх. А вже після навчання, Олена Леонардівна, чи телефонують вони вам, чи, можливо, от діляться так своїми здобутками, а можливо, радяться з вами ще? Ну, ми тільки завершили курс, але дуже багато студентів. То все ще попереду, так? Да, стали порад друзями, і ми обмінюємося, і я завжди відкрита до спілкування. І мені є що також їм показати і в живописі. І оскільки вони кажуть, що зону комфорту я їх вибивала, якщо я їм кажу, засумуєте за цим стресом. Приходьте знову. Я до ваших послуг, оскільки дійсно людина, коли спокійно малює, вона не знає, на що вона здатна. А ще психологи кажуть, якщо ви виходите з зони комфорту, як екстремальна ситуація, так? Так. Ви, як бачите, забор трьохметровий, ви перестрибнете? Ні. А якщо взаді біжить овчарка, то так. Перестрибнете. То я була тою овчаркою, яка допомагала стрибати. Ну, це все жарти, і хочеться під кінець почути коротко такі кілька порад для тих, хто зараз слухає нас, а все ніяк не може наважитися піти і трохи ще повчитися, аби це допомогло, скажімо, у тій чи іншій професії. Тетяно, я, мабуть, від вас хочу це почути. Не треба боятися. В житті можливо все. Нема нічого такого, чого б людина не могла там почати робити і досягнути в тому майстерності. Хочете, можна підкорити будь-яку вершину, можна здобути там будь-що. Головне – мати внутрішній такий мотив, стимул. І ще, дійсно, дуже важливо вийти з зони комфорту. Ми з часом привикаємо жити в таких оранжерейних умовах, коли все добре, комфортно, легко. А іменно коли хочеш зробити якісний ривок, то потрібно вийти з цієї зони. А це боляче, не хочеться, це треба через себе переступати. І коли, вроді би ти хочеш, здається би, але, знову ж таки, нема ще підтримки, як Олена Леонардівна це робила. Вона нас витягувала з цієї оранжерейної зони. Каже, вперед, давайте, тут не так, і це не так, а це взагалі не те, і вперед, а можна так, а можна сяк. І іменно такий стимул з боку, він дуже допомагає в житті. І здорово, коли в житті є наставник, коли є ментор, коли є людина, яка може порадити, в яку сторону рухатися. Ну що ж, я дякую вам. Як кажуть наші сьогоднішні гості, просто повірте у себе, і вперед. Сьогодні ми говорили про те, як можна за короткий термін часу навчитися художній майстерності. А нашими гостями була художниця Олена Славова та дизайнерка Тетяна Вдовиченко. Ми дякуємо вам.